Моя невестка, Люба Доні, тебе вітаю в душі. Здоров'я і радості бажаю, хай кожен день щастить тобі. Любов взаємна не згасає, міцніють теплі почуття, повага, вдячність та підтримка, кохання глибше щодня. Приємний затишок та щастя панують в домі та сім'ї. Дитячий сміх і пісні лунають, що треба буде на столі. Краса з роками не зів'яне, а мудрість шарм додасть п'янки, щоб люди завжди цінували, мов квітку ніжну берегли. Вітаю!